Щеплюватимуть від ковіду наймолодших. 400 одиниць вакцини Pfizer для імунізації дітей від 5 до 11 років доставили до медзакладів Кіровоградщини. На відміну від дорослих, в дитячому варіанті вакцина зменшена доза препарату. Для набуття стійкого імунітету до коронавірусу дітлахам треба зробити 2 щеплення з інтервалом у 3 тижні. Єдине протипоказання – алергія на компоненти вакцини. Записати дитину на вакцинацію можна у сімейного лікаря, але перед цим батьки повинні дати письмову згоду. Заштрихи від ковіду малечі робитимуть у поліклініках області, а також у 3 центрах масової вакцинації. Один флакон такої вакцини, дитячої вакцини, містить 10 доз, і тут дозування саме дитяче для дітей 0,2 мл. Щеплення проводиться після огляду лікаря обов'язково і здоровим дітям. Вакцинація, імунізація проводиться внутрішньом'язово, ульдельтоподібний м'яз плеча.